9-й регіональний фестиваль патріотичної пісні «Поліська Січ» зібрав аншлаг у міському палаці культури текстильних. Дана подія є традиційною для нашої області, адже була започаткована ще у 2009 році. Потім 2 роки поспіль фестиваль забороняли проводити, адже режим Януковича вважав, що такого роду дійство вносить розкол у національний дух українців. Цього ж року «Поліська Січ» вийшла на новий рівень. Про новинки фестивалю розповів його засновник Руслан Олексіюк. В цьому році фестиваль змінився, він збільшився. Якщо до минулого року ми проводили фестиваль в один день, у нас в один день був і відбіркові тури зранку, а після обід ми проводили гала-концерт. То в цьому році ми розділили. У нас 15 жовтня відбулося відбірковий день, більше 65 було учасників, які виступили в відбіркових турах, а сьогодні для вас на цій сцені будуть виступати кращі з них. Депутат Рівнеради Сергій Паладійчук вже не вперше на фестивалі «Поліська Січ». Якщо раніше він був лише у якості глядача, то цього року ввійшов до оргкомітету, адже його любов до патріотичних пісень не залишилася поза увагою організаторів. Політик запевняє, що пісні для українців – це більше, ніж просто пісня. Приємно, що такі фестивалі вони існують, тому що вони дають можливість нагадати усім нам, якою ціною нам добувалася незалежність попередні покоління, тому що багато патріотичних пісень вони якраз і налаштовані на тематику визвольних змагань або просто ціни незалежності і волі. І тому я рахую, що чим більш популярний буде такий фестиваль, тим швидше і якісніше наша молодь, не тільки молодь, а й взагалі українці зможуть зрозуміти, що найбільша цінність – це свобода, це воля і жити в власній державі і займатися її розбудовою. Не плач, мамо. Українська пісня вічна. Слава Україні! Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.